Ужгородський національний університет на карантині, як і усі інші освітні заклади Закарпаття. Навчальний процес призупинено на 3 тижні – з 12 березня по 3 квітня. Студенти роз'їхалися по домівкам, а іноземці перебувають у гуртожитках, готелях та у найманих квартирах. На сьогоднішній день в університеті навчається близько 1600 іноземних студентів. Це як в основному це студенти з Індії, з інших країн, в тому числі є студенти багато із країн Євросоюзу. Вони навчаються, найбільше це другий медичний факультет, але крім того, близько на половині факультетів університету є іноземні студенти. Власне кажучи, наявність і така велика кількість іноземних студентів свідчить про якість освітньої підготовки в університеті. Вони переважною більшістю обирають готелі, власне це відповідає їхнім уявленням про проживання. Ми приділяємо дуже багато уваги їхній соціалізації. Ми проводимо опитування, слухаємо їхню думку і спілкуємося з них щодо того, як зробити їхнє життя в Україні і їхній процес навчання більш комфортним, щоб він відповідав їхнім очікуванням і був більш якісним. Пересічні ужгородці по-різному ставляться до іноземних студентів, котрі підняли питання антисанітарії та їх медичного супроводу в Україні. Перша хвиля незадоволення була пов'язана із дифтерією у жовтні 2019 року. Цього разу – коронавірус. Поки, напевно, з цим не стикнулася, то не проти. Але так, якщо вони завдають шкоди, якісь є проблеми, то тоді, звичайно, що проти. У любих людей є таке. Боїмося, надіємося, що нічого не буде, та й все. Тут може бути, я ж в межах кафедри, там наших там гуртожитків, а там у нас столова, там кав'ярня, там нормально. Тут я не була і не чула. Ну, я так не розмовляю, ані англомовні, як правило, ми так трошечки з ними. Знайомі розказували, така нація. Що саме розказували? Розказували про нечистоплотність цих людей, скажімо так. Потрібно перевірити, якби цей факт. Тобто я на власні очі не бачила, мені важко об'єктивно оцінити. Якби я безпосередньо столкнулася, або розумієте, це я один-два раз, припустимо, чула, да? І не можу вам об'єктивно сказати, скажімо так, що наскільки воно. Тобто вам безпосередньо, напевно, треба піти, перевірити. Аби перевірити умови перебування іноземних студентів в контексті запобігання епідемії інфекційних хвороб, відвідали готель «Світанок». Зовні будівля та територія, де мешкають чимало іноземців, виглядає, м'яко кажучи, не дуже охайно. Але спробуємо оглянути стан осель усередині. Дозволу власників цього. Ми тут... Кого можна сподобатися? Я не знаю, зараз тут нема нікого на даний час. Я просто дивлюся, щоб не заходили посторонні особи. У нас є внутрі здання, є турнікет, де самі учащися, що проживають, вони заходять по карточках і більш ніхто чужий не заходить і не виходить. Я не маю права підніматися на ті етажі, я лише здійснюю контроль території і кругом обхожу, а наверх я не маю права підніматися і не можу сказати, скільки людей знаходиться і проживає тут. Вони сюди приходять лише ночі, вечором після пар їхніх приходять ночі. І ранком усі уходять, і вечором приходять. Все. Вони в себе в кабінетах не прибирають, є робочий персонал. Потрапити усередину охоронець знімальній групі завадив. Каже, треба дозвіл керівництва, якого на місці наразі немає. Дали нам номер посередника, який допомагає іноземним студентам поселитися. Проте і він відмовився допомогти. Зайнятий, каже. Я зайнятий немножко зараз. Можна я сам приїжджу вам попозже, тому не можу там розмовляти. Порадили звертатися особисто до ректора наступного дня за дозволом. Тож довелося спілкуватися з іноземними студентами просто неба на вулиці. Виявилося, жоден з них не розуміє ні української, ні російської. Can you speak in English? Mask? You have? No, I don't have a coronavirus mask. But I used to buy. Yeah, I'm having. Yeah, mask I'm having. Ні, то тут. Відвідали готель «Інтурист Закарпаття», де також проживають іноземці. На рецепції адміністраторка розповіла, що студентські номери вище 10-го поверху. Наші студенти, ми намагаємося контролювати те, щоб в них номері були в порядку, і вони, в принципі, теж дотримуються санітарії. І дивіться, зараз у нас вже поставили такі дезінфекції для рук, тобто на барі тут виживають такі почуття. Піднятися до іноземців і тут охоронець не дозволив. Начальник охорони сказав, що я не маю права пускати поки що. Вживаються заходи. Питання в тому, що підніматися в номери – це
їхня власність, вони наймають цей номер на добу чи на дві, і ви можете знімати тут. Тобто почекати в місцях загального доступу на їхню територію, на яку вони винаймають, ми доступу не даємо. У прямому сенсі ловимо студентів у фоє та на вулиці, аби розпитати, які заходи вживають, аби уникнути інфекції. I need to get it from Aptica. Drink hot water, don't keep your throat dry. And vitamin C, fruits, vegetables. Перевірити задовільність побутових умов іноземців не вдалося. Насторожує той факт, що знімальній групі двічі завадили відвідати студентів. Напрошується висновок, є що приховувати, і стан їхніх помешкань справді не відповідає санітарним нормам. Інакше, навпаки, показали б усе, аби переконати у протилежному. І тоді не було б жодних припущень. Вуз, ви ж повинен створити належні умови для навчання, матеріальні умови для студентів, тобто побутові умови. Передбачається, що студенти повинні мати окремий гуртожиток, або хоча б окремий блок, або окремі там поверхи у студентських гуртожиток. Жоден не проживає в гуртожитку. Вони всі прийняті фактично до навчання з порушенням. Вони шукають собі квартири, вони шукають там, укладають якісь угоди там, ми знаємо, на світанку, на турбазі, потім в готелі Закарпаття, ну, в інших місцях. І про санітарний стан помешкань і приміщень, в яких проживають студенти іноземці нашого університету, просто вже про це ходять легенди вже. Потрібно дуже жорстко контролювати умови проживання цих іноземців. Крім того, іноземні студенти повинні подавати у пакеті документів на отримання дозволу на проживання і зарахування до вишу медичні довідки, а потім регулярно проходити медичний огляд. Варто сподіватися, так воно і є.